Олексій Уманський – людина відома у закарпатських медіаколах. Радіоведучий, шоумен, організатор тематичних вечірок, а ще – колекціонер вінілових платівок. На Олексіївому інтернет-радіо «Єден» програвачу для платівок виділено окреме місце. А любові до вінілу – так взагалі окреме місце в серці. Мені здається, він найгарніше виглядає. По-перше, в нього ідеальна форма, кругла. По-друге, серед усіх носіїв він якось був активним більше, ніж інші. Якщо бабіни і з'явились, віджили, це швидко сталося. А грамофонна платівка, вона еволюціонувала в звичайну, там змінилися оберти, змінилася товщина і так далі. Але виявляється, що як носій, воно активно і воно надійніше, ніж цифра навіть. Вона може зберігатись дуже довго. У неї може бути тріск якийсь або ще щось, але її можна помити спеціальними там методами, і вона буде зберігати цю інформацію. Увімкнувши будь-яку звукову доріжку, одразу чується притаманний тріск. І це не штучний ефект, а характерний платівкам антураж, музиці, яку можна сприйняти і на дотик. Кожна платівка – це історія. На відміну від скачаного з комп'ютера трека, там з інтернета, або платівки їх якось дарують, купують, слідкують, міняють, вони завжди активні. Платівка, здавалось би, на перший погляд застарілий носій, але якісна технологія запису геть не поступається цифрі. Ми навіть робили такий експеримент, ставали спиною до ноутбука і програвачів там з дружиною, і вмикали один одному там один і той же трек на платівці і на ноутбуку. І коли воно голосно звучить, коли це нова платівка без шумів зайвих, то дуже важко відрізнити насправді. 8 років тому просто захоплення перетворилося ще й на авторський проєкт «Круглий звук». Це тематичні вечірки, де в центрі завжди вінілова музика, а навколо неї – публіка та креативна локація. Від вокзалу до бібліотеки. На круглому звуку завжди є танці. Не було такого круглого звуку, де би щось там не то відбувалось. Мені завжди здається, що він дуже швидко пролітає через те, що люди, які туди приходять, вони добре налаштовані, вони якось позитивні, вони не мають на меті там якісь емоції свої виливати. Вони прийшли відпочити, послухати музику, потанцювати. І коли ти бачиш, що біля тебе ще хтось танцює, що, в принципі, всі так позитивно налаштовані, то здається, що світ не такий вже й поганий. У колекції платівок Олексія Уманського є і джаз-рок, хіп-хоп, регі, електронна музика. Таке різноманіття пояснює парадоксальну популярність вінілової музики у 21 столітті. Якби ця течія не йшла у ногу із часом, то давно би стала технічним паражитком. Час минув, а як і звуку та атмосфера насолоди нікуди не поділиться.